Менші гори я полина, але спогад не покину. По зеленій буковині, по привітній господині. Мам, і де вже зима? Снігом травицю вкриває. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина бувилі на зиму літає? У неньки спитала дитина. Ні, не кожна. Отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко там біля хати. Ще залишилась пташина маленька. Чим же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона. Не покине країни рідну. Не боїться зими навісно. Жде, що знову прилине весна. Мамо, чи самі пташки сміли дитину? Ще й дуже. Чи то безпечні такі? Чую, звірінькають я. Мов я про зиму байдуже. Бач, розпівалося як. Не байдуже тій пташці, моя дитинка. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці взяти краплинку, де б узимку поживки шукати. Наче співає чудна пташечка зерна. Спів пташці, потіха одна. Хоч голодна, співа веселенька. Розважає пташина серденька. Жде, що знову прилине весна.